У Страсбурзі розпочинає роботу літня сесія парламентської асамблеї Ради Європи. Засідання 21-24 червня відбудеться у гібридному форматі. Тобто частина делегатів прибула до Страсбургу та працюватиме фізично у Палаці Європи, де я, власне, зараз присутній. А решта братимуть участь у дебатах та голосуваннях дистанційно через спеціальну віртуальну систему. За проєктом порядку денного сесії, у середу 23 червня асамблея проведе дебати та ухвалить резолюцію про ситуацію із кримськими татарами в окупованому Росією Криму. Водночас у центрі програми літньої сесії ПАРЄ є відзначення у форматі спеціальної події 10-ї річниці ухвалення Конвенції Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству та боротьбу із цими явищами. Тобто йдеться про так звану Стамбульську конвенцію, яку Україна підписала, але поки що не ратифікувала. І дебати з цього питання, і дискусії в Україні, і не лише в Україні, а в решті 47 країнах-членах Ради Європи, і тут на рівні ПАРЄ, продовжуються. Тому у ПАРЄ планують наголосити на необхідності подальшого підписання, ратифікації та ефективної імплементації Стамбульської конвенції країнами-членами Ради Європи. Серед інших питань порядку денного сесії делегати обговорюють захист основоположних прав та правові наслідки запровадження так званих ковід-сертифікатів, захист соціально-економічних прав громадян в умовах пандемії та її вплив на права дітей. Окрім цього, асамблея проведе дебати з проблематики переслідування політиків за свої заяви, висловлені під час політичної діяльності, а також відносно прозорості іноземного фінансування політичних партій під час виборчих кампаній, а також щодо посилення ролі жінок у процесі ухвалення публічних і політичних рішень. За умови включення до порядку денного, делегати проведуть дебати, але без ухвалення резолюції на тему «Ситуація у Білорусі – загроза усій Європі». До асамблеї звернеться та відповість на запитання делегатів міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, як представник нині головуючої країни у Комітеті міністрів Ради Європи. Андрій Лавренюк, Укрінформ, Страсбург, ПАРЄ.